Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо «Дніпра». Ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, в яких нині умовах працюють енергетики в нашій області, та про встановлення в Дніпрі акумуляторних батарей для живлення світлофорів. На Дніпропетровщині через похолодання зросло навантаження на електромережі. Енергетики працюють нині в посиленому режимі. Як розповіли в компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі», до роботи залучено близько 35 аварійних бригад та понад 60 бригад поточного ремонту. За останні три дні ліквідували близько 30 великих аварій. Це відключення 300 та більше споживачів. В яких нині умовах працюють енергетики, і далі про це розповість керівник департаменту з експлуатації розподільчих мереж ДТЕК Сергій Лобза. Енергетики завжди напоготові для виконання різного роду відновлювальних робіт. Але зараз навантаження на систему значно зросло, тому і ми працюємо в незвичному режимі. Так, наразі вводяться різні типи графіків. Це може призводити до додаткових пошкоджень в електромережі, те, що пов'язане з перенавантаженням. Так, у нас для виконання аварійно-відновлених робіт по області організовано 36 аварійно-відновлюваних бригад, а також кожен день працює близько 60 просто ремонтних бригад. Завжди осінньо-зимовий період для енергетиків – дуже важкий період часу, і цей період значно зростають навантаження в мережі. Але ця зима по-іншому ми проходимо, тому що нашій інфраструктурі завдано багато пошкоджень. Мережа дуже змінена відносно нормального стану та того стану, як ми проходили в інші роки. І тому багато резервів ліквідовано. І навантаження зросло значно, і тривають графіки погодинних відключень. Це також створює додаткове навантаження, коли споживачі всі одночасно включають свої обогрівачі, включають водонагрівачі і всю ту побутову техніку, яка є у них в квартирі, і за якою вони соскучились за 4 часа. Все йде з того, що при проєктуванні наші будинки, наші електричні мережі в наших будинках розраховувались зовсім на інший графік, режим роботи. Коли світло є постійно, коли котельні добре отоплюють наші приміщення, коли все у нас добре і все гаразд. Зараз ситуація чуть інакша. І тому, коли 4 години немає світла, коли, можливо, з теплом десь щось не так, наші споживачі, наші мешканці, як тільки відновлюється електропостачання, включають всі свої побутові пристрої, починаючи від електрообігрівача, закінчує якоюсь там духовкою, щоб приготувати їжу. Звісно, на такі навантаження наша мережа не розрахована, проєктантами це не було закладено, і тому постійно електромережа працює з перенавантаженням. У деяких мешканців це приводить до того, що після закінчення дії графіку у споживачів світла чи не з'являється, чи з'являється на досить короткий термін. І тоді вони роблять аварійну заявку, очікують, коли приїде аварійна бригада, і це може тривати і час, і два. Да, це створює дискомфорт для наших споживачів, але зачастую в цьому винні самі мешканці. Тому велике прохання до всіх мешканців після виходу із графіків не включати дуже потужні електрообгрівачі, дуже багато побутової техніки і з розумінням ставитись до того, що система може не витримати цього. Енергетика – така галузь, де постійно необхідно підтримувати баланс між виробництвом електричної енергії і споживанням. Зараз із-за багатьох обстрілів, які витримала наша держава, частично скоротилась генерація, частично скоротились транзитні можливості від електростанції до кінцевого споживача.
Тому можливість постачати у всі регіони України необхідну кількість електричної енергії дуже обмежена. Тому у всіх регіонах України без виключення розроблені графіки відключень, погодинні графіки відключень. Це дозволяє збалансувати можливість генерації електричної енергії, можливість її транспортування магістральними мережами і розподілу до кожної квартири, до кожного споживача. Тому ми живемо в цих реаліях уже не перший тиждень, але у разі, коли і ці методи являються недостатніми для збалансування чи якимись аварійними режимами, які створюються в магістральних мережах, на електростанціях наших, тоді вже вводяться додаткові графіки аварійних відключень. Тоді вже споживачі знеструмлюються за командою центрального диспетчера, там протягом 15-20 хвилин, без попережень, без нічого. І це дійсно додатковий дискомфорт для наших споживачів створює. Ці відключення можуть тривати не 2 години. Південь нашої області, а також південний схід періодично попадають під в зону під дію обстрілів артилерійських. То, що стосується Нікопольщини, це взагалі у нас регіон, який найбільше підвержений обстрілам. Деякі дні тижня, це бувають навіть по 2 рази на добу. Наші бригади працюють. Після того, як на місце пошкоджень нас допускають працівники ДНСС чи лінії дозволяють огляду військові, ми відразу відновлюємо ці пошкодження. Ну, от якщо взяти за останній тиждень, більше, ніж для 2000 споживачів, ми відновили електропостачання іменно через пошкодження мережі внаслідок бойових дій. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі на період холодів для безпритульних людей влаштували пункт обігріву. Благодійні організації забезпечують обідами. Також бездомні можуть залишатися на ночівлю у спеціальному центрі. Як у Дніпрі опікуються безпритульними людьми, про це далі у сюжеті. Я прийшов на Касарях, думаю, а там уже ремонт йде. І все там офіційно, документально. Так 7 років тому Андрій втратив квартиру і став безпритульним. Виживав, каже, збираючи банки та пляшки. Зиму стараюсь на репцентрах проводити, це саме, я у многих вже побував і нормально переживав, ну, це саме, і на роботу їздили. Аж поки минулої зими не заснув поряд з гаражами, а зранку, згадує Андрій, зрозумів, що не відчуває ніг. Пальці на ногах. В суботу я поступив, а в понеділок ми просили операційно. Люди замерзають на вулиці, бо у місті недостатньо пунктів обігріву для безпритульних. Певен активіст Сергій. Згадує, 7 років тому у Дніпрі ставили окремі намети. Там була буржуйка, де були поддони. То дуже швидко інформація поширювалася серед хаток безпритульних. І там 4-5 палаток було достатньо. Та у міськраді відповідають, мають спеціальний пункт обігріву при соціальному центрі. У цьому пункті обігріву приймають здебільшого безхатніх людей. За потреби він працює від генератора. Тут є їжа швидкого приготування, печиво та чай. За необхідності можна залишитися і на ночівлю. Тих, кому піти нікуди, запрошують жити у відділенні для бездомних. Тут допомагають відновити документи, оформити соціальні виплати. Так Андрій вже має паспорт. Тепер черга за отриманням статусу інвалідності. Особа може залишатися до рішення їх основних життєвих проблем. Тобто ми максимально допомагаємо таким особам, бездомним особам, знайти себе. Прийти до тями. На даний час у відділенні перебуває 57 бездомних осіб. Також функціонує банк одягу з адресою відділення, тобто є можливість змінити на теплий одяг, є можливість змінити на там, чистий одяг. Також за можливості можна прийняти душ. Здебільшого бездомні люди приходять у відділення лише на ночівлю. Багато хто з них працює, кажуть у центрі соцдопомоги. Ввечері безпритульні отримують гарячу їжу, перше та друге. Буфет якраз дає їду, тобто кожен підходить. Видається порція. А вдень отримати гарячий обід безпритульні можуть у благодійному фонді «Карітас». Тут годують понад 100 людей щодня. Сьогодні макарони, пшенична кашка, капусточка, в нас сьогодні є ковбаска і м'язко тушене. Кожного дня різне меню. Та, буває салатик віддільно, буває пелюсточка, буває котлетки.
Утім, окремого пункту обігріву для безпритульних у Карітас немає. На весь Дніпро він лише один. Цю проблему, кажуть у міському соцентрі, вирішують соціальним таксі. Доводиться до них інформація, що за такою-то адресою функціонує таке-то відділення. Якщо вони дають згоду, ми можемо відразу забрати їх. Якщо ж безпритульні відмовляються їхати, їм роздають листівки з адресою пункту та усіма послугами. Софія Москаленко та Івен Шпак, Суспільне Дніпро. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі тестують акумуляторні батареї для живлення світлофорних об'єктів. Таким чином вони зможуть працювати навіть якщо у місті не буде світла. Адже під час минулих блекаутів у Дніпрі виникали транспортні колапси та зростала кількість аварій. Одна з причин – це припинення електроживлення світлофорних об'єктів. У місті розглядали декілька варіантів заживлення світлофорів. Але зупинилися поки на варіанті з акумуляторами. Їх головна перевага – це те, що вони не потребують додаткового обслуговування на відміну від генераторів. І ще одна перевага – при появі світла вони заряджаються автоматично. Нині один зі світлофорів вже оснащений цими батареями. Фахівці спостерігають за ним, зокрема, звертають увагу, як він себе поводить у мінусову температуру. Та скільки часу світлофор може працювати від цього акумулятора. Якщо тест він пройде успішно, планують встановити такі акумулятори на складних перехрестях нашого міста. А поки на таких перехрестях під час вієрових відключень та блекаутів працюють регулювальники. Говорить виконуючий обов'язки провідного інженера-енергетика комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста» Володимир Саватєєв. В мозговому центрі зв'язку з нашими світлофорами, наш сервер, де ми бачимо ситуацію по місту та можемо якось діяти, давати якусь інформацію на поліцію, щоб вони якось реагували, посилаючи туди чергові екіпажі для регулювання дорожнього руху. Якщо відбувається відключення, то у нас зникає зв'язок майже з половиною міста. На даний час ми ніяк не можемо на це вплинути. Розглядали декілька варіантів забезпечення безперебійного живлення світлофорів. Це був бензогенератор з автоматичним вводом резерву, але в ньому багато мінусів. Та другий варіант – це акумуляторні батареї з інвертором. Вони тихіші, не потребують постійного обслуговування. Зараз був придбаний один комплект таких акумуляторів, протестований в лабораторії нашими спеціалістами та встановлений на одному з світлофорних об'єктів. Також ми за ним спостерігаємо, як він буде себе поводити у мінусову температуру та який час світлофор зможе працювати від цього акумулятора. Вже деякі виміри є, 5 годин він спокійно працює від акумуляторів. Це один світлофор. За наявності фінансування ми, звісно, можемо встановити такі безперебійне живлення на дуже важких світлофорних об'єктах. Зараз вже він встановлений і працює. Тобто, коли вимикають світло, чергове відключення, то він переходить на резервне живлення та спокійно працює, не виключаючись. Якщо були тоді попадання, то, звісно, все місто було вимкнулось. Так, на зараз десь 50-70 світлофорних об'єктів відключаються при чергових відключеннях. У Дніпрі через відключення електрики не регулюється перехрестя з активним трафіком, тож у години пік там утворюються затори. Утім, у поліції зазначають, хоча кількість аварій у грудні збільшилася, ДТП з потерпілими навпаки стало менше. І про це далі у сюжеті, який підготували мої колеги. Через стабілізаційні і екстрені відключення електрики у Дніпрі не працює вуличне освітлення і світлофори. Відтак на перехрестях утворюються затори, а у годину пік тягнучки збільшуються, як і ризик потрапити в аварію. Що про це думають водії та пішоходи? Це не дуже гарно. Не всі водії пропускають.
так що є такі водії, що не хочуть навіть зупинятися. Люди спокійно до цього відносяться, навчились вже користуватися. Траплялися аварії, але не через відключення світлофорів, а через неуважність водіїв, напевно. А от водії кажуть, через відключення світлофорів навпаки стали уважніші. Щоправда, зізнаються, у заторах стоять довше, ніж зазвичай. Війна в нас в Україні. Якби було все нормально, тоді ми могли побалакати про це, що світлофори не працюють, це погано для водія і для пішоходів, і всі в незручній ситуації. Але ми зараз не можемо адекватно оцінювати це. Більше пробок на дорогах просто. В будь-якому випадку, звісно, мішає. Було б краще, щоб вони працювали. Ну, щоб критично сказати щось там, учитывая, що зараз війна, я думаю, що люди потерплять. За правилами дорожнього руху, якщо світлофор вимикається, водії мають керуватися правилами пріоритету або сигналами регулювальника. Та чи розуміють їх водії? В принципі, що він показує, можна догадатися. Основні сигнали регулювальника розберемо з інструктором автошколи Микитою Нем'ятим. Перше положення ось таке. І можна запам'ятати легко, як рука стерчить уліво, проїжджає, як закортіло. Друге положення. Руки регулювальника розведені в сторони. Це означає, рух заборонено. Тобто на грудь та на спину їхати заборонено. Наступний сигнал. Рука регулювальника направлена на водія. Руку вставив він до вас, повертати вправо час. Якщо вам потрібно повернути наліво, да, ви стоїте і чекаєте. Таке положення, котре вам дозволяє повертати ліворуч. Якщо ви бачите зовнішню частину правої руки регулювальника, то їхати заборонено. Паралельно став по смузі, прямо і вправо їдьте, друзі. Останній жест. Якщо регулювальник підіймає руку, усі транспортні засоби мають зупинитися. У Дніпрі на 10 перехрестях з найщільнішим трафіком у години пік чергують інспектори, кажуть у поліції. За необхідністю додаються ці групи. Якщо є потреба, то екіпаж реагує або на звернення, або сам під час патрулювання виявляє, що дана ділянка або перехрестя потребує особливої уваги регулювальника. Водії більш обережно проїжджають ці перехрестя і зменшують швидкість. Водночас у поліції зафіксували зменшення кількості ДТП з потерпілими. Їх у грудні було 63, тоді як у листопаді – 83. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін, Суспільне Дніпро. Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.